Вітаю в ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі коротко про головні події цього вівторка. Ціни на продукти харчування не по кишені харків'янам. Ситуація з розповсюдженням коронавірусу в області загострюється. Шокуючі ціни на Харківщині стрімко додають у вартості продукти харчування. Подорожчання торкнулося практично всіх груп товарів. Скільки коштують сьогодні основні продукти харчування на ринку, як на це реагують покупці та що буде з цінами надалі – про це у наступному сюжеті. Зранку торговельні ряди на ринку рясніють різноманітними продуктами – овочі, фрукти, молочна продукція, м'ясо, яйця, риба. Втім, пропозиція явно випереджає попит. Черг на ринку практично немає. Один з продуктів, який за останній час просто злетів у ціні – яйця. Порівняно з початком серпня вони подорожчали практично вдвічі. Нині у середньому десяток яєць коштує близько 30 гривень. Продавці пояснюють причину здорожчання. От кормівки дорого, що корм дорого виходить. Ну і транспортівка теж, тому що бензин, все це дорожає. Продавці на ринку говорять, яйця і надалі зростатимуть у ціні. Вартість десятка може дійти до 40 гривень. Немає черг і біля павільйонів з молочною продукцією, яка останнім часом також подорожчала. За останнє час, буквально десь за місяць, процентів на 10. Средняя цена молока где-то около 20 гривен за литр, сметана средняя идет 36 за упаковочку, и весовой творог у меня по-гадуховски 45 гривен килограмм. Місяць від місяця зростає у вартості і м'ясо та сало. За останній час воно піднялося у ціні у середньому на 10%. Продавці скаржаться на низький попит з боку покупців. Зараз трошки ціну на м'ясо, на сало піднялося, тому що піднялося трошки закупочна ціна, піднялося зерно. Зараз його не вдержиш, просто не вдержиш. От м'яску, от м'якотка по 130. От без кісточки, на кусточки, там можна по 110. Сальце на різну ціну. Сальце, звісно, якщо з м'ясушком, отака, з м'ясушком багатенько, по 150. Ну, а таке от ріденьке по 120, по 100. Вітчизняна соняшникова олія, яка за рік здорожчала практично вдвічі і нині залишається для багатьох, так би мовити, золотою. Нині за неї на ринку у середньому правлять 55 гривень за літр. Продавці визнають, попит через захмарні ціни знизився. Если это, скажем, товар первой необходимости, конечно, будут брать. Естественно, меньше, может, не будут про запас, но тем не менее берут. За прогнозами експертів, якщо вивезення соняшникового насіння з України за кордон не припиниться, ціна олії може сягнути і 100 гривень за літр. Високою залишається і вартість цукру. Кілограм білого золота за рік здорожчав на 75%. Нині кілограм цукрового піску на ринку у середньому обійдеться у 25 гривень за кілограм. Зростає у ціні і гречка. Сьогодні 800-грамова пачка цієї крупи на ринку коштує 40 гривень. Не дуже зараз мало. То есть торговля сейчас мало. Сейчас люди из-за каждого копейка, то есть много людей сейчас могут стоять и ждать 10 копеек, чтобы, например, сдачи взять. А раніше я не пам'ятаю такого. До кінця року одна з найпопулярніших круп в Україні, за прогнозами фахівців, може злетіти у ціні до 70-80 гривень за кілограм. Нещодавно піднялись ціни і на один з основних продуктів харчування – хліб. До речі, це не перше подорожчання. На початку року він вже додавав у ціні 15%. Є хлібушок 600 грам – 10 гривень, є кирпичик полкілограма – 10 гривень. Батони є 12 гривень, 14 гривень. Покупці вартістю продуктів харчування шоковані. Пенсії маленькі, а ціни піднімають і на яйця. Були 15-18, а зараз 36-33. Разі може такі ціни? І хліб подорожав, все подорожало. Практично все. Якщо хліб, батон, от баварський, от на Баварії пускається. 109, потом 10, потом 11. Сейчас 13-14, 13-50, 14 гривен. Это буквально меньше года. У меня пенсия 2200. Меня содержит дочка. Я на эту пенсию практически
За часів керування Харківщиною Юлією Світличною обласна влада опікувалася вартістю продуктового кошика. Ціни на соціальні сорти хлібу трималися на одному рівні. Це було результатом підписання меморандуму між губернаторкою та виробниками хлібу. Нинішнє керівництво області і, зокрема, виконуючого обов'язки очільника Харківщини Олександра Скакуна це питання, вочевидь, не цікавить. Тож жителям Харківської області доведеться виживати самотужки. Марина Іванова, Дмитро Шаталов, «Вечірні новини». І далі до нашої студії приєднується політичний експерт Максим Гончаренко. Пане Максиме, я вас вітаю. Вітаю вас. За даними соціологічних досліджень, більше половини українців проживають за межею бідності. Тим часом комунальні тарифи і ціни на продукти харчування зростають, причому зростають невпинно. Чому, на вашу думку, так відбувається? Чому обласне керівництво поки ніяк не намагається вплинути на ситуацію? І чи є взагалі якісь важелі в обласного керівництва для того, щоб цю ситуацію якось змінити? Дивіться, ситуація тут багатофакторна. Ну, тобто казати там лише про те, що в нас навіть саме очевидно, що в нас дорожчують там продукти у супермаркетах, там ціни в магазинах, ціни на ринках, це буде дуже мало. Ну, тобто, якщо ми беремо системну ситуацію, то ми бачимо, що тут пов'язано з і комунальні платежі, і ми бачимо там, як в нас просто систематично погіршується рівень життя людей, і владі начебто до цього немає ніякої справи. Чи можна це виправити? Я скажу так. І нехай усі ті, хто кажуть, що ну, це ринкові відносини, там магазини самі встановлюють ціни. Так. У там кишеню магазину ніхто залазити не планує, але у обласної влади є певні важелі, як підняти статки людей. Це і адекватна тарифна політика, тобто люди можуть менше витрачати на те, щоб банально там отоплювати своє житло. Зараз ми маємо ту ситуацію, коли люди у громадах банально не знають, чи вони зможуть пережити цю зиму з новими тарифами. І там лише там одиниці громад якось про це дбають. З точки зору обласної влади ми не бачимо системної якоїсь політики захисту людей та відводу удару від них. І про це задають питання депутати на сесіях обласної ради. І про це взагалі турбується громадськість. Про це люди кажуть там у громадському транспорті, на вулицях, між собою. Бо питання насамперед актуальне. Вже скоро опалювальний сезон. І питання, чи буде людям з чого платити з новими тарифами, воно є досі відкритим. Тому чи може обласна влада повпливати на статки громадян? Так, може. Адекватною тарифною політикою, адекватною політикою видатків людям, які є нужденними людьми, які потрапили в скрутне матеріальне становище, і адекватною політикою взагалі. В нас в області взагалі таке враження, що не вистачає трішки адекватності та трішки професіоналізму. Люди для будь-якої нормальної влади мають бути у пріоритеті. Зараз ми бачимо, що у пріоритеті що завгодно, іміджеві проекти, питання якогось там популізму та питання статистики, зробити красиві цифри, що завгодно, але не добробут людей. І це має насторожувати мене, вас, будь-якого харків'янина та мешканця області. Адже усе, починаючи від цін в магазинах, завершуються цінами на комуналку, те, які ми побачимо у платіжках. Усе це один ланцюг. І цей ланцюг завершується на нашій владі. Бо вона може цей ланцюг розірвати та зробити так, щоб ми банально платили менше. Але вона цього не робить. Як ви вважаєте, чому обласна влада не виступає з ініціативою про підписання певних меморандумів про співпрацю з товаровиробниками? Зокрема, йдеться про виробників хліба та хлібобулочних виробів для того, щоб певний час стримати зростання цін і щоб люди якийсь час ще могли заощадити. Ви зараз кажете це як людина, як журналіст, але не як представник нашої обласної влади. Бо якщо ми зараз побачимо просто, будемо не по лозунгах оцінювати, а по діях.
І у діях обласної влади ми не бачимо взагалі такого, такого пункту, як допомогти людям. Ми бачимо, що завгодно. Я ж вже казав, там, підняти свій імідж, там, стримати політичні ризики, що завгодно. Але якоїсь там прямої допомоги вони зараз робити не мають наміру. І ми це бачимо на сесіях, наприклад, того ж, тут тієї ж обласної ради, коли підіймаються питання видатків на людей, які зараз потрапляють просто у скрутне становище, пов'язане зі своїм здоров'ям, а нам відповідають статистикою. Коли підіймаються питання того, як будуть взагалі формуватися фінансові активи, якими будуть допомагати людям, а нам відповідають статистикою. Область готова до пандемії чи не готова? Ні, нам відповідають цифрами, а не планом дій. І виходячи з цього всього, ви ще очікуєте на те, що влада області буде якось думати про те, скільки коштує там хліб в наших магазинах, ну, ви не кажіть смішних речей. Ми зараз з вами маємо справу не з державниками, не з там якимись господарниками. Ми маємо справу з тимчасовими людьми. Вони прийшли посидіти. Вони посидять і вони підуть. Від нас залежить лише те, як до них відноситися та що буде далі і що буде після них. Я вважаю, що харків'янам взагалі вже набридло чути брехню, чути політику з боку управлінців. Їм потрібно чути і бачити результати. Саме тому я закликаю до того, щоб ми якось критично відносилися до всього того, що відбувається, і не ділили нашу ось цю кризову ситуацію на якісь ланки. Бо, як ви вже сказали, є інструменти. Є інструменти, як зробити життя людей краще. Тому продовольча криза, фінансова криза, криза у плані ковіду, усе це, у цьому є одна назва. Зветься вона непрофесіоналізм. І з цим непрофесіоналізмом ми зараз у голові живемо. Саме тому я вважаю, що просто тут питання лише у бажанні і у наявності стратегії. Ні того, ні іншого ми зараз з вами не побачили ще. Дякую вам, пане Максиме, за такий змістовний коментар. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що на зв'язку з нашою студією був політичний експерт Максим Гончаренко. У Харківській області протягом останньої доби зафіксували 547 нових випадків захворювання на ковід. Дві людини померли. Таким чином, кількість хворих перевалила за 10 тисяч. Про ситуацію з захворюваністю на коронавірус в області – далі в сюжеті. Кількість захворілих на ковід в регіоні стрімко зростає, а з додаткових медзакладів прийнято рішення долучити до прийому ковід-хворих лише два. До того ж, й досі не відкрито друге реанімаційне відділення у інфекційній лікарні. На сьогодні хворих на ковід з Харкова вже везуть до лікарень інших населених пунктів області – це Чугуїв, Куп'янськ, Богодухів. Це підтвердили на брифінгу в Департаменті охорони здоров'я області. Натомість у Харкові й досі не можуть запустити другу реанімацію в обласній інфекційній лікарні, хоча про її готовність на 99% говорять з весни. Вона фактично готова. Зараз іде тільки роботи з обленерго, під'єднання електропостачання. Як тільки ця процедура закінчиться, вона правильно повинна була приєднатися, то протягом буквально декілька днів буде відкрита реанімація. Сама реанімація фактично готова. Іде тільки зараз робота з під'єднанням електромережі. Чи всього на всю процедуру треба кілька днів, чи як тільки вирішиться, потім ще кілька днів? Ще раз повторюю, після того, як буде вирішене питання з підключенням електромережі, ми зможемо приєднати, відкрити реанімаційне відділення за декілька днів. А коли це буде? Після того, як закінчити роботи по електромережі. Я не можу вам сказати, коли, але зараз постійно це питання на розгляді, постійно воно на увазі. Ми намагаємося як можна швидше це зробити, тому що там багато різноманітних є питань стосовно… А в чому саме там проблема? Це фактична робота, чи це документи, чи це… Це загальна робота. Ні, кошти вистачає, все виділені кошти. Це і робота і з паперова, і сама з приєднанням.
На питання, чому пацієнти наразі лежать в коридорах, Хаустов сказав, що він має сподівання, що таких ситуацій немає сьогодні, проте відповісти точно не зміг. Лише зараз прийнято рішення про виведення з резерву диспансеру радіаційного захисту. Також було додано пологовий будинок номер 2 для лікування хворих на ковід. І з 1 жовтня вони почнуть приймати пацієнтів. На сьогодні на 100% завантажена 13-та лікарня, яка наразі приймає ковід-хворих. При цьому, наприклад, в дитячій інфекційній лікарні не вистачає медичного персоналу. Дефіцит становить 30%. Чому обласна влада не готувалась до загострення ситуації з коронавірусом під час зменшення кількості хворих, невідомо. Як і невідомо, чим були зайняті обласні чиновники влітку, коли фахівці тільки попереджали про можливість нової коронакризи та розповсюдження нового, ще більш небезпечного штаму Дельта. Анна Почапська, Дмитро Позняков. Вечірні новини. Дивіться далі у вечірніх новинах. Триває реєстрація кандидатів на посаду мера Харкова. Харківська міськрада вчергове програла суд щодо перейменування проспекту Петра Григоренка у маршала Жукова. У центрі Харкова впав будівельний кран. 31 жовтня відбудуться позачергові вибори Харківського міського голови. Зараз триває реєстрація кандидатів на посаду мера. Про перебіг подій розповіли у територіальній виборчій комісії. Прийом документів від бажаючих взяти участь у виборчих перегонах триває до 30 вересня включно. Офіційно зареєстровано 6 кандидатів, а саме Костянтин Нємичев, Валерій Говоров, Дмитро Маринін, Олександр Кондрусик, Михайло Добкін і Володимир Плітньов. Одному кандидату було відмовлено у реєстрації. Одна заява була від кандидата Кемель Віктор Володимирович. Така заява була подана без додавання необхідних документів. Крім заяв, взагалі не було подано жодних інших документів необхідних для реєстрації. Тому такій особі комісію було відмовлено. Не застави він не сплачував, він не надав автобіографію, не надав фото і не надав автобіографію. В самій заяві він написав, що сплата грошової застави погіршує його майновий стан, і тому він відмовився від її сплати. Всі інші 6 кандидатів внесли заставу 271 тисячу 659 гривень. Після реєстрації кандидати мають самостійно забрати свої посвідчення. Наприклад, Валерій Говоров прийшов по документи сьогодні. Согласно законодавству, на прошлой неделе я подал документы. В пятницу было принято решение избирательной комиссии о регистрации. Этот путь преодолели не все, как вы знаете, но одного человека отклонили. На сегодняшний день произошло уже непосредственно вручение удостоверения. С сегодняшнего дня мы занимаемся открытием счета и дальнейшей, будем говорить, агитацией в рамках законодательства. Дальше этапы непосредственно агитации. Я надеюсь полностью от всех своих коллег о том, что оно будет проходить максимально открыто, максимально честно и максимально в рамках закона. Передвиборчі перегони триватимуть до 30 жовтня, після чого день тиші і безпосередньо 31 жовтня самі вибори. Анна Почапська, Дмитро Позняков, вечірні новини. Харківська міськрада вчергове програла суд щодо перейменування проспекту Петра Григоренка у маршала Жукова. Відповідне рішення сьогодні ухвалив Другий апеляційний адміністративний суд Харкова. Засіданню передував пікет харків'ян. Містяни, які не хочуть бачити на вуличних табличках імена радянських діячів, заборонених законом про декомунізацію, прийшли до будівлі суду. Всі комуністичні символи мають бути ліквідовані. Для того, щоб майбутні покоління українців та й сьогоднішні покоління також, щоб вони в якості героїв мали українських героїв. Я вважаю, в українському місті, а Харків є українським містом, нема місця жодному політичному та воєнному діячу радянських часів, тому що ми незалежна країна і ми повинні мати своїх героїв, своїх видатних науковців, письменників та багато інших людей, які мають місце бути на цій табличці. У червні Харківський окружний адміністративний суд втретє визнав протиправним рішення міськради про перейменування проспекту Григоренка на маршала Жукова. І втретє міська рада намагається оскаржити рішення суду першої інстанції.
На засіданні юристи міськради намагались усіляко затягнути розгляд справи, висували клопотання про проведення військової експертизи щодо ролі Жукова у Другій світовій війні та подання запиту до іноземних держав щодо його трудової діяльності. Усі клопотання суд відхилив, апеляцію Харківської міської ради не задовільнив та залишив рішення суду першої інстанції без змін. Влада намагається нас втягнути назад в комунізм, в Радянський Союз. На щастя, сьогодні їм цього не вдалося, не дивлячись на максимальні спроби затягування, просто зухвали порушення права, порушення регламенту, процесу, намаганням всіляко затягнути, не вийшло. Втім, попереду ще один розгляд. Міська рада подала позов до Харківської обладміністрації, яка своїм розпорядженням у 2016 році декомунізувала райони станції метро і вулиці Харкова, зокрема й проспект Жукова. Чому то рішення важливе? Тому що це прецедент для всієї України, тому що не можна не виконувати закон про декомунізацію з будь-яких підстав. У червні окружний адмінсуд задовольнив позов міськради. Обладміністрація подала апеляцію. Юристи сподіваються, що сьогоднішнє позитивне для громади рішення допоможе відстояти декомунізацію і у наступному засіданні. Сподіваємося, що ми переможемо. І до цього питання нарешті ми вже більше ніколи повертатися не будемо. А Харківська міськрада почне займатися реальними справами міського комунального господарства, а не питаннями політичними і поверненням до Радянського Союзу. Розгляд апеляції обладміністрації відбудеться 7 жовтня. Оксана Кириченко, Дмитро Пизняков, Вечірні новини. У центрі Харкова впав будівельний кран. Подія сталася в день 28 вересня на провулку Банному 1. У результаті інциденту ніхто не постраждав. Будівельний кран на цьому ж місці вже падав у січні цього року. Тоді теж дивом обійшлося без постраждалих. Як виявилося, причиною аварії стала технічна несправність. Нині правоохоронці проводять перевірку. Інклюзія потрібна не тільки у міському просторі, а й у мистецтві. У Харківському театрі для дітей та юнацтва поставили інклюзивну міні-виставу «Сім гайворонів». Як режисерові вдалося втілити художній задум – дивіться далі в сюжеті. Театр юного глядача представив прем'єру інклюзивної міні-вистави «Сім гайворонів» – історії про бажані і вимушені мандри, про кордони любові та безпеки. Постановка створена Харківським тюгом в рамках проєкту «Доступний театр» за підтримки Українського культурного фонду. Вже треба говорити про те, про втілення цих рівних прав. І що, наприклад, якщо ми будемо говорити про те, як створена вистава, то тут думок вкладених в цю історію і творчості, тут на рівних. А завдання, які, наприклад, ставили тренери, наприклад, з хореографії, вони були для всіх єдині. Єдине, що всі розуміють, що хтось щось може, хтось щось не може, але вони всі отримують одне завдання. І тому я вважаю, що це така творчість, в якій просто дуже-дуже багато всі надали. Виставу було створено за 5 днів. Репетирували багато. Кожного дня з 11 до 17 години. Сюжет п'єси взяли з народного фольклору, але сама постановка вийшла дуже сучасною, з видовищною хореографією, тонким символізмом та, звісно, музикою. Мені дуже подобалось, що всі учасники іменно були так чи інакше задействовані в процесі. Тобто ми накидували ідеї, як ми бачимо сцену, якими ми бачимо персонажей. Я участвувала в створенні музики, несмотря на те, що я не знаю нот. Я займаюся вокалом, год, але теорію музики і нот я не знаю. У першій частині вистави Фіона задіяна у музичному оформленні, а от під час другої дії виходить на сцену. Я граю маму сонця. А у нас головна героїня проходить через зустріч з трьома, стихіями, персонажами. Це місяць, сонце і вітер. І у кожного з цих персонажей є мама. Загалом саме родинним зв'язкам та важливій ролі сім'ї в житті кожної людини і присвячена вся вистава. Для акторів ця тема є близькою та важливою. Головне в житті – сім'я. І ми хочемо донести до дітей, то
Хімерне селе, це нікуди не дівається. Люди з інвалідністю, які беруть участь у постановці, поєднані громадською організацією «Креавіта», яка вже давно і плідно впроваджує інклюзію на Харківщині. Актери отримали удовольствие від процесу репетиції, а зрителі, сьогодні вже третя прем'єра, називаємо це так, третій показ цього спектакля. І я спілкувалася зі зрителями, сама була зрителем, і я розумію, що це потрясающе. Проєкт розрахований на 7 показів. У подальшому ж учасники інклюзивного театру планують нові і яскраві прем'єри. Ольга Сітковська, Дмитро Позняков. Вечірні новини. На сьогодні все. Це були вечірні новини. І далі про погоду. Завтра у Харкові буде хмарно. Стовпчик термометра покаже 13 градусів вище нуля. Я же з вами прощаюся, бажаю вам гарного вечора та не забувати, що життя прекрасне за будь-якої погоди. Побачимось!